Тернопільське відділення Альфа-банку номер 1 відтепер працюватиме за новою адресою. 14 червня його офіційно відкрили на вулиці Кардинала Йосипа Сліпого, 7, в приміщенні Атріуму. Представники фінансової установи у цей день символічно перерізали червону стрічку при вході. Обслуговувати клієнтів тут будуть за сучасною європейською сервісною моделлю. А люди та юридичні особи зможуть отримувати повний спектр банківських послуг. Оформлення кредитів, кредитних карток, оформлення депозитів, обслуговування юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Наше відділення надає послуги зберігання цінностей і речей в індивідуальних сейфах. В оновленому відділенні Альфа-банку України з'явилися також такі професійні фахівці, як клієнт-менеджер та сервіс-менеджер. Загалом у філіалі установи працюватиме близько 20 працівників, які надаватимуть весь спектр банківських послуг. До прикладу, менеджери відділення допомагатимуть клієнтам швидко та ефективно вирішувати питання, з якими людина до них звертається. Тепер вони не будуть залежати від стаціонарних комп'ютерів, а зможуть вільно спілкуватися з клієнтом поза стійкою обслуговування. Наші менеджери не прив'язані до робочого місця, а вони можуть виходити до клієнтів. Тобто вони працюють на принципах відкритості та прозорості. Сервісом і банком на сьогоднішній день я дуже задоволений. Хочу побажати представниці керівнику, персональному колективу, щоб їм завжди так фартило в клієнтах, щоб завжди були клієнти, які такі поважні, такі доступні.